цікавими стежками в країну творчості та знань. Через ігрову форму вже 10 років в Центрі дитячо-юнацької творчості підготовлюють дітей до школи. Робота з психологом, акторська майстерність, образотворче мистецтво, прикладна творчість та англійська мова – це головні предмети, які вивчають учні школи для малят раннього і статичного розвитку «Мозаїка». Ребенок посещає нашу школу, він приходить к нам в 5-летнім возрасті і вже заканчує 7-летнім, вже будучи первокласником. Но у нас в стінах школи він отримує ті навики, які необхідні йому в школі. Ми і маємо ще більшу ціль – це оставити малышей в наших кружках, творчих об'єднаннях Центру дитячого і юнацького творчості. Вікова категорія учнів школи «Мозаїка» від 5 до 7 років. Заняття проходять тричі на тиждень по 2 години. На перерві, як у школі, бігають та грають, а ось на уроці сидіти дітей з правильно складеними руками не примушують. Заняття обов'язково відбуваються в ігровій формі. Рисую, граю. Англійський учу. Бажаючих потрапити до школи раннього естетичного розвитку чимало. Цього року набрали 72 учня. Батьки впевнені, що саме тут найкраще підготують їхніх дітей до школи, як морально, так і розумово. Важливо, я вважаю, тому що це, в першу чергу, спілкування, це спілкування зі сверстниками, це ігри, опять же. Він дуже розвився за цей період, і тому з удовольствием ходять в цю школу.